На вулиці Києва знову вийшли шахтарі. Цього разу під Міненергетики та вугільної промисловості мітингували представники профспілок державних і приватних шахт. В будівлі міністерства хотіли провести засідання Ради голів профспілок. Разом з представниками міністерства планували обговорити питання заборгованості з зарплат. В будівлю пустили лише кількох представників профспілок, без журналістів. Там шахтарі зустрілися з першим заступником міністра Ігорем Мартиненковим. Проте, як сказали вже після зустрічі, відповіді на всі свої запитання не отримали. І коли ми зараз розмовляємо, у нас вийшло 3 місяці заборгованості. Чому ЄДП «Львіввугілля» стояло 21 день? Ну, дали гроші. Дали за закрили грудень, січень закрили, лютий і от дали трошки березня. Все рівно, розумієте, шахтарі самі не виживуть на своєму вугіллі. Ну, у нас друга проблема. Наш уголь і покупають по дуже низькій ціні, що є нерентабельно для нас. І вже не вистачає грошей на обладнання, на средства індивідуальної защити. У нас питання, коли буде погашена заборгованість по заробітній платі, коли вчасно будуть виплачувати заробітну плату, коли буде стабілізована ситуація в паливно-енергетичному комплексі. І ми хочемо почути від них, який зміст носить собі концепція розвитку та реформування вугільної галузі. Ми нічого не почули. Міністерство енергетики на камеру про причини відмови в проведенні засідання Ради профспілок гірників говорити не стали. Натомість позицію свою оприлюднили на сайті відомства. Міністерство також виступило із пропозицією надати можливі приміщення та зали для проведення зустрічі профспілок цього тижня, хоч не змогло задовольнити терміновий запит шахтарів. Міненерговугілля завжди відкрите до діалогу і розраховує на всебічну підтримку профспілкових організацій щодо проведення запланованих реформ з метою підвищення ефективності роботи вугільних підприємств та забезпечення соціальної підтримки гірників. Нагадаю, весь минулий тиждень шахтарі мітингували в урядовому кварталі. Представники приватних копалень вимагали відновити державні дотації. А державні гірники просили виплатити їм зарплатню. На погашення боргів Кабмін виділив 400 мільйонів гривень. Виплачувати борги гірникам почали, але поки що повністю не погасили.